Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І впродовж 15 хвилин ми будемо говорити про економічну ситуацію в Україні. Звичайно, про те, як навчитися керувати своїми фінансами. Гість нашої студії Олександр Охрименко, економіст. Вітаю вас, пане Олександре. Отже, я не дарма сказала про те, що, в принципі, поради, як навчитися керувати фінансами, ви дасте. Тому що вже навіть Національний банк України з 2011 року займається тим, що веде цілу програму, як підвищити фінансову грамотність населення, взагалі, як навчитися правильно вкладати, правильно заощаджувати. От які головні засади ось такої програми, якщо навіть ваші рекомендації трохи будуть відрізнятися, але все-таки як економіст, от що порадите? Ну, порадимо саме проще, менше слухати сусідів і знайомих. Ні, ну ви ж самі розумієте, дуже часто, коли ви питаєте сусіда або знайомих, що мені робити, він вам радить. Але ж він радить як дилетант і, як правило, дає помилкову інформацію. В результаті ви робите помилку. Після цього скаржитесь на сусіда, сусід скаржиться на вас. І цілком задовільно. У нас дійсно дуже багато помилок людей не тому, що вони умисно робили, ви ж розумієте, а тому, що їм порадили так зробити. Тому що вони не знають, як робити, вони фінансово безграмотні, якщо так можна сказати. Все-таки да. Якщо би співставити, наприклад, там українців, скажімо так, з продвинутими, хоч німці так далеченько, хоча б там поляки, то ми трошки відстаємо. Да. В чому проблема і які моменти варто виправити? Основна проблема – люди не вміють рахувати гроші. Ні, слово «рахувати» мається на увазі, рахувати… Прораховувати наперед? Ну, прораховувати взагалі. Ну, розумієте, яка виникає ситуація. От класичний варіант, скільки раз не говорили, якщо ви читаєте на стовбі рекламу, вам там обіцяють 5% за місяць, то ви повинні розуміти, що це щось дуже підозріло. Але, на жаль, наші люди дуже математично вважають так. Банк дає дуже мало, а мені тут точно дадуть 60-50%, це я тут точно. Можливо, це просто наївність, можливо, не в математиці справа. Ну, не то, що математика, я рахувати, тут не виключно математика, а рахувати. Просто люди чому-то вважають, що є які десь існує якийсь мішок з грошима, і от якщо вони віддадуть гроші цим злочинцям або цим дивним людям, то ці люди з мішка з грошима їм віддадуть гроші. От вони не розуміють джерело, як гроші появляються. Чому, наприклад, банки на сьогоднішній момент платять дійсно 15-16%? А чому не 160? А чому так? Поясніть. Це дуже просто, тому що на сьогоднішній момент, якщо ви хочете, щоб кредит був менше 20%, відповідно, і депозит вже буде 15-16%. Це все дуже просто. На сьогоднішній момент, якщо банк взяв під 15%, то йому він ще може знайти, кому дати під 20%. Відповідно, якщо він буде брати під 60, йому треба буде шукати людей, які будуть брати під 100%. От це протиріччя назавжди існує. Звичайно, що банку цікаво брати під 3%, то він кредит буде давати під 5%. Це дуже просто. Все-таки зменшується зараз кількість вкладників в депозити, взагалі вкладників грошей в банк. Офіційно збільшується. Але навіть Національний банк України говорить, що на 5%, здається, зменшилася кількість депозитарних у валюті вкладень. Ні, давайте так, валюті зменшується, а гривні зростає. Це довіра до гривні? Чи це… До відсотків. Ну, знаєте, у нас же є гривня. Знову ж таки, це ось реакція на підвищення відсотків на гривню. На понищення відсотків і на гривню, і на валюту. Ну, просто у нас вийшло як? Коли понизили всі відсотки, у нас на сьогоднішній момент деякі банки зараз валюту залучають 3% річних. Ну, для наших людей психологічно, як це на 3% за рік? Ну, в Європі дають 0,75. Це ж мало. Відповідно, банк дає, наприклад, гривню, дає під 15. Ну, о, 15 – це щось. Але це психологічний вплив? Поки що так. Ну, Гіро, у нас люди дійсно більше вплив. От для їх більше не сам розрахунок, а от цифра, число. Тоді з ваших слів виходить, що вкладати в гривню не настільки вигідніше, ніж в долар, наприклад. Ні, зараз вигідніше. Ну, все-таки, на сьогоднішній момент виходить так, навіть якщо ви в гривню вкладаєте, навіть якщо ви берете саме такий консервативний банк, 16% дає. В будь-якому випадку ви заробите більше, ніж на будь-якій валюті. Поки на сьогоднішній момент гривня, скажімо, виграє більше. Тому дійсно більше люди вкладають. Ну, на сьогоднішній момент що спостерігаємо? Люди забирають валютні депозити, міняють на гривню і розміщають вже гривню. Що буде з курсом долар, євро і де буде гривня? Ну, якщо ми говоримо долар, гривні, нічого особливого не буде. Те, що ми зараз спостерігаємо, будемо десь приблизно таке ж саме спостерігати восени, взимку і, напевно, весь 2014 рік. А звідки така впевненість? А подивіться історію України. У нас завжди така ситуація. Якщо подивитися уважно, у нас були там такі злети курси, але якщо за 20 років – два рази.
не 20 разів, 2, щоб було зрозуміло. Тому на сьогоднішній день кожен рік не буває. А якраз між ними були інтервали такого, ну, відносно стабільності. Ну, як би відносно там. Ну, можливо, буде 8,20, 8,22, 8,28, ну, щоб було понятно, час 8,15. А 9? Ну, 9 не буде. Ні, 9 буде, але років через 6. А ні, що, ну, що так сприятиме? От поясніть, знову ж таки, підвищить нашу фінансову грамотність. Яким чином можна прорахувати зміни курсу валюти? Ну, прорахувати там багато факторів. Ну, на сьогоднішній момент основний фактор, економіка, сказати, стала сподіватися на девальвацію. Розумієте, як виникала ситуація? Ну, купували банки, юридичні особи, фізичні особи, вони всі думали, от буде девальвація, тому і купували. Купували 2009, 2010, 2011, 2012, а треба ж колись як заспокоїтися. І вже бачимо, що в 2013 теж нічого не відбувається. Тому на сьогодні більше продають. Коли більше продають, не може бути девальвація. Це, ну, просто така проста аксіома. Ринок, ну, дуже-дуже довго ждав цю девальвацію. Він настільки довго ждав, що йому вже нічого не хочеться. Йому хочеться просто від цих доларів десь кудись їх діти. От яка ситуація у них. От знову ж таки, якщо говорити про ціни, ціни на хліб не виростуть, ніби врожай хороший. Залежності не який хліб. Ні, якщо ми говоримо соціальні сорти, да, там вони регулюють, а не... Якщо ми говоримо ринкові сорти, навіть дивіться за... ну, липень місяць, який пройшов, у нас ціни на хліб, ринкові, чесно повторю, у нас виросли на 1,2%. Чому заявляли в Кабінеті міністрів, що ціни не виростуть? Урожай ще не зібрав. Ні, давайте так розберемо. Це, знову ж таки, тільки сподівання, тільки очікування. Ні, восени дійсно ціни на хліб знизяться. Ну, ситуація дуже проста. Зараз ми їмо, ну, скажімо, зерно старого урожаю. Ну, в тому році урожай був менше, ніж в цьому. Ну, проста математика. Новий ще не, ну, тільки почали збирати, треба ж теж якось розуміти, що до... І коли дійсно зберуть, тоді восени дійсно буде надлишок хліба. Це дійсно. І тоді дійсно, але знов таки, це не сказати, що ціни впадуть там на 20-30, ні, буде знов таки 2-3%. І ще ринкові, тому що у нас соціальний хліб там не міняється, а ринкові, так. Да. От крупи подешевшають, ну, якщо комусь це цікаво, тому що у нас же зерно до круп дуже сильно пов'язане. А цукор? Так само буде зростати. Ну, цукор, як правило, ну, зараз, да, от зараз цукор зростає і буде, ну, ви самі розумієте, як правило, влітку, от він в середньому зростає. Це більше сезонність чи економіка? Виключно сезонність. Влітку починається консервація. Люди, ну, дійсно скуповують більше попит. Цукру. Ну, попит зростає, це. Мало того, виходить, як ще виробництво нового цукру буде тільки восени. Ну, треба знов-таки зібрати ці. Немає ж у нас буряків. Що стосується іншої продукції, м'ясної, молочної, от що влітку буде якраз падать було. Ні, от молоко і м'ясо влітку дешевше. Ну, що дешевше? Перш за все, м'ясо, попит на м'ясо зменшується. От якраз навпаки, попит на м'ясо зменшується. Восени дорожче, ну, є така аксіома. Молоко, як правило, влітку чого дешевше? Його дуже багато. Ну, взагалі, якщо подивитися, ну, дуже багато, по-перше, і селяни молока, скажімо, виробляють, і підприємства виробляють. І, чесно говоря, нема куди дівати. Ну, люди ж теж не можуть так підвищити попит на молочні продукти, тому що літ. Да, там є якісь стабільні норми. Але коли більше, нема куди їх дівати. І тоді, дійсно, як правило, влітку ціни на, ну, скажімо так, на молоко, молочні продукти знижені. Ну, знов таки, ми можемо говорити 5-7% зниження, не 30, не 40. А восени, да, дорожчі. Ну, восени якраз виходить навпаки вже. Треба менше молока, чи то люди більше хочуть їсти. Але все-таки от в зв'язку з тим, що Україна тримає курс на євроінтеграцію, на вступ в Євросоюз, підписання угоди про асоціацію з ЄС, вже експерти публікують свої думки, що будуть зростати ціни в зв'язку з переходом на євростандарти. Наскільки швидко це станеться і наскільки зростатимуть? Ну, давайте тоді розмежуємо. На, що називається євростандарти, да, там ціни виростуть. Ну, давайте, наже ж не вся продукція зразу буде відповідати до євростандарту. Євростандарт – це продукція, яка перед за все направляється на експорт. Тобто мається на увазі, що частина продукції, навіть що називається харчовою, яка буде відповідати дійсно євростандартам, вона буде дорожча. Ну, по-перше, дорожче, тобто там є ряд вимог до виробництва, дуже суттєво, треба переобладнати це витрати. Крім того, там, ну, і до зберігання, до, скажімо, транспортування, ну, вони здорожчують. Як правило, це продукція на експорт. Це от частина тої експортної продукції, яка буде продаватися на території України, вона буде дорожча. Але що стосується внутрішнього, ну, як сказати, для себе, для українців. Для українців. Ну, можна переходити, але я розумію, що саме переход на ці стандарти, це займе 10-15 років. Ніхто за рік умисно, так сказати, прискорювати, щоб в Україні були такі стандарти, як в Європі, не будуть.
Але взагалі, якщо говорити про розвиток економіки, одні говорять, що в нас відбувається спад виробництва, з іншого боку, ніби є певна фінансово-економічна стабільність в Україні. Де ж правда і куди все-таки Україна рухається в економічному сенсі? А ви подивіться, як зростає заробітна плата. Це дуже цікавий показник. Як зростає заробітна плата? На сьогоднішній момент заробітна плата, ну, правда, за травень місяць, поки ще нема новини. Да, ще за липень не бачив. Заробітна плата за травень місяць на сьогоднішній момент еквівалентна офіційна, ще раз повторюю, $400. До кризи була 360. У нас на сьогоднішній момент заробітна плата офіційна вже вища, ніж після кризи. І ціни теж виросли. А ціни ні, офіційні не виросли, ви знаєте, навіть упали. Якщо ми беремо, наприклад, продукти харчування, тільки продукти харчування, то на сьогоднішній момент вони з початку року дійсно виросли на 1,4. Вони не стоять на місці, але вони не ростуть десь 15. Добре, комунальні платежі? Стоять. Ні, ну комунальні платежі – це виключно державні. Їх вже не підвищували. Ну, якщо буде рішення брати кредит, підвищить кредит МВФ, а якщо не будуть брати кредит, ніхто підвищувати не буде. Комунальні платежі у нас фіксовані. Все-таки, чи буде зростати виробництво, промисловість? Ні, ну воно і так зростає, але яке виробництво? У нас не буде зростати виробництво, наприклад, вагонів. Буде зростати виробництво, наприклад, легких автомобілів, буде зростати от виробництво ліків зростає у нас вітчизняних, да, зростає. І продукти харчування. У нас не зростає виробництво, наприклад, ну, верстатів. Погано зростає. У нас погано зростає виробництво енергоагрегатів. Чого? Куди продавати? У нас дуже слабо зростає виробництво металу або металоконструкція, як називають, для будівництва. Але все-таки за рахунок чого триматиметься українська економіка? Харчова промисловість. Ні, на сьогоднішній момент тут харчова промисловість в цьому році, ну, показує такі рекорди, що просто дійсно, ну, як неймовірно. Правило, це сировина. Ні, не тільки сировина, харчова – це все. Це починаючи від зерна, ну, звичайно, м'ясо і, будь ласка, це переробка харчової промисловості. На сьогоднішній момент Україна ж почала вже завалювати, ну, скажімо так, Європу вже не просто овочами, а овочі, які запаковані, помиті відповідно до євростандарту. Є теж така ситуація. Але все-таки це, мабуть, не великий крок для переходу. Це перший крок, але ж раніше такого не було. Ні, дивіться, на сьогоднішній момент реально Україна, ну, з часом може дійсно завалити Європу своєю картошкою. Це типок, але треба його дійсно помити, обробити, упакувати. Так, да, і певного розміру виростити. Певного розміру, і обов'язково, щоб була упакована, щоб була чистенька. Туди їдять вони так картопшку, як ви привикли. Ну, можливо, ми перейдемо на це, щоб їсти все чистеньке, помити. Можливо, але я думаю, треба час, все-таки традиція. Пане Олександре, дякую вам за аналітику, дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був економіст Олександр Охріменко. Будьте з нами, будьте в курсі всіх подій, дивіться парламентський телеканал «Рада».